Доброго дня, шановні журналісти. Почну з того, що в 2020 році будівельна галузь зазнала реформування. Це був перший рік на моїй пам'яті, коли ДБК працювали без повноважень. Я не буду довго вам розповідати про постійні зміни під час реформування і тільки нагадаю, чим все закінчилося. В кінці 2020 року замість трьох органів, які повинні були подолати корупційного кліща ДАБІ, утворили вже новий орган. Це в нас Державна інспекція з містобудування. А ще ДБК формально повернули повноваження на перевірки, які забрали у 2020 році, в березні місяці, якщо ви пам'ятаєте. Я підкреслю, що повноваження на перевірки повернули формально. Бо поки що при Мінрегіонбуді не створили комісію, яка буде сертифікувати інспекторів. Фактично працювати наше управління і наші співробітники не можуть, саме як інспектори згідно постанови Кабінету міністрів 553. Тому нами проводиться комісійне обстеження. Зазначені матеріали, які складаються під час комісійного обстеження, надаються до правоохоронних органів, а також готуються позовні заяви щодо подання позовів до суду. На жаль, результатами нескінчених і незакінчених реформ став будівельний хаос. За цей рік нами виявлено більш ніж 700 випадків проведення самочинного будівництва. Я нагадаю найяскравіші приклади. Це в нас Єкатеринська 49. Я вважаю, що ви зазначений об'єкт дуже хорошо знаєте. Обслуговуючий кооператив «Екодом» через особистий електронний кабінет подав повідомлення на початок виконання будівельних робіт на будівлі громадського призначення з офісними приміщеннями та апартаментами. Ще 3 березня минулого року управлінням проведено позапланову перевірку та встановлено, що генеральним підрядником ТОВ «Артпроект» невірно розрахован та занижено клас наслідків. Не може бути в охоронній зоні історичної архітектури клас наслідків СС1. Це наш історичний центр, тому маємо бути інший пакет документів за середнім класом наслідків СС2. Але найголовніше, що недотримані протипожежні відстані до існуючих будівель та споруд. Ми наклали штрафи на проєктувальника в розмірі 240 тисяч гривень, на замовника будівництва 75 тисяч гривень та скасували повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Але, скажімо так, він не припинив спроби щось побудувати на цьому місці. Тому ми провели комісійне обстеження разом з місцевими мешканцями та колегами з муніципалітету, а також направили матеріали перевірки до Одеської міської прокуратури номер 3 Служби безпеки України в Одеській області для вжиття заходів реагування. Тим не менш, в грудні 2020 року замовник будівництва «Екодом» через електронний кабінет користувача єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія» зареєстрував повідомлення про початок підготовчих робіт. Ми продовжуємо боротьбу у судах. У провадженні Одеського окружного адміністративного суду перебуває адміністративна справа за позовною заявою обслуговуючий кооператив «Екодом» до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради про визнання протиправним та скасування припису та постанов про накладені штрафи. Поки що нам вдалося зупинити будівельні роботи, вони там не проводяться. Це один з прикладів, скільки нам доводиться боротися з кожними порушеннями в місті. А також фактів чимало і в нас є успіхи. Нам вдається зупиняти будівельні роботи, хоч це вимагає дуже багато зусиль та часу. Я назву декілька прикладів, де ми разом з мешканцями будинків, правоохоронними органами та колегами з іншими департаментами зупиняємо незаконні будівельні роботи. Це в нас такий об'єкт, як Рибача Балка 1Г, де зростає багатоповерхівка замість індивідуальних будинків. Ми зупинили будівництво багатоповерхівки у приватному секторі.
місцевим мешканцям навіть отримали погрози зі сторони забудовника. Ми неодноразово виїжджали на місце, а також подали відповідні позовні заяви про знесення самочинно збудованих об'єктів, скасування містобудівних умов та обмежень та скасування 3 повідомлень про початок виконання будівельних робіт. Я зазначу, що міська рада вже прийняла рішення про розробку змін до зонінгу. І серед таких змін у текстовій частині є питання обмеження поверховості будівництва у садибній та блокованій житловій будівлі, а також багатоповерхових житлових забудови. Ще один приклад – випадок Чорноморського козацтва причал 193. Де захоплена ділянка узбережжя та почали будувати без жодного дозвільного документу. Корольова 102, де власник квартири намагався прибудувати приміщення у 40 квадратних метрів та пробурили 11 свердловин для будівельних паль без жодного документу на земельну ділянку. У всіх випадках нам вдалося зупинити та запобігти захопленню земельної ділянки територіальної громади міста Одеси. Було відкрите кримінальне провадження, наразі добиваємося демонтажу зазначених будівель. Саме щоб не чекати рішення суду, зупинити будівельний хаос та захоплення земельних ділянок, які належать територіальній громаді міста Одеси, управлінням розроблено рішення виконавчого комітету Одеської міської ради про організацію заходів з демонтажу незаконно розміщених об'єктів, споруд та елементів на території міста Одеси. Ми вже провели цей порядок в дію. Його алгоритм простий. По-перше, виявляємо факт самочинного будівництва, проведемо комісійне обстеження на хабуду, рішення райадміністрації про демонтаж та самі роботи силами комунальними підприємств та установами. Ми вже демонтували 6 самочинно збудованих об'єктів, і більшість своїх в історії це в нас знаходиться в історичному ареалі міста. За такими адресами. Катерининська, 19, провулок Воронцовський, 1, вулиця Генерала Петрова, 2, Жуковського, 23, та проспект Шевченка, рік Академічний, 11А, провулок Волзький, 8. Звичайно, це не вихід з безвихідного положення, але воно нам дозволяє оперативно реагувати на порушення. Я вважаю, що це знак всім тим, хто хоче поплюжити наше місто. Що під час реформи в нас теж є дієвий механізм щодо приведення земельних ділянок до відповідності. Крім того, одним з наших досягнень цього року ми вважаємо створення онлайн-мапи об'єктів будівництва. Ми почали працювати над нею у червні та у першу чергу внесли всі дані будівництва в центрі міста. Унікальність нашого сервісу в тому, що він містить всю цю інформацію про наявність дозвільних документів, стан об'єктів, проведення перевірок та результати обстеження, а ще експертні висновки стану сусідніх будівель. Станом на сьогодні, на сьогоднішній день, на ресурси розміщено більш 90 об'єктів будівництва в місті Одесі, дозволи на які видавала Державний архітектурно-будівельний контроль Одеської міської ради. Кожен мешканець міста має змогу ознайомитися з даною інформацією. На даний час вже налічує понад 83 тисячі переглядів, і кількість користувачів постійно збільшується. Ми наразі працюємо над її оновленням. До речі, експертні висновки стану сусідніх будівель вкрай необхідні у таких випадках, як я вже сказав, по Екатеринській 49, в центрі нашого міста. Ми маємо інформацію про стан сусідніх будівель особисто, якщо ми повинні мати інформацію про стан сусідніх будинків особисто, якщо вони пам'ятники архітектури. Хочу навести приклад будівництва на вулиці Маланова, 3. Це в нас теж споруда будується в центрі міста Одеси. Зазначу, що така робота з самовольно замовленим звітів мала свій позитивний результат. Так, при будівництві на Маланова, 3 всі зауважені експерти були враховані та виконані. Необхідна робота для збереження сусідніх будинків.
Що стосується безпосередньої результатів роботи управління, то в 2020 році управління, в управління надійшло 2734 дозвільних документи. На екрані ви бачите статистику надання дозвільних та відмов за класами наслідків. Я зупинюсь на класі СС2. Це будівлі приблизно до 10 поверхів. Саме їх будівництво, також питання щодо надання нашим управлінням дозвільних документів на роботу визиває багато питань у громадськості. Тому з грудня минулого року ми відкрили засідання для всіх одеситів та проводимо онлайн-трансляцію. Всі ці дані доступні на моїй страниці Фейсбуці. Також у всіх спірних питань ми збираємо діалогові групи з мешканцями та забудовниками. Такі приклади в нас є по Малій Арноузькій, по вулиці Марсельській та інші. Ми завжди готові до діалогу. Перевірки з січня по 18 березня 2020 року в нас було повноваження. Ми провели 257 таких виїздів. Було винесено 197 постанов про притягнення до відповідальності, накладено штрафів на 3 110 872 гривні, а сплачено правопорушниками в місцевий бюджет 2 480 992 гривні. Слід зазначити, що у 2020 році у провадженні управління перебуває близько 384 судової справи. За 2020 рік управлінням подано 27 позивних заяв. Крім того, пожелання наших бухгалтерів, що нам обов'язково треба зачитати, це наша статистика щодо державних коштів. Щодо освоєння бюджетних коштів, управління не є ініціатором і виконавцем міської цільової програми. Бюджетом міста Одеси на 2020 рік на реалізацію цієї державної політики у сфері архітектурно-будівельного контролю були передбачені кошти у сумі 10 809 700 гривень. Для забезпечення діяльності управління протягом року всього використано 9 380 000 гривень, в тому числі на оплату судового збору 613 тисяч гривень, на оплату отриманих послуг 392 тисячі гривень, для придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю 436 тисяч гривень. Якщо є якісь запитання, запитуйте, ми з радістю відповідно. Це уточнююче запитання. Так, на яку суму накладено штрафів всього за 2020 рік? Я ж вам сказав, що в нас була реформа. 18 березня торжественно президент України, прем'єр-міністр ліквідував корупційного кліща ДБІ. З того моменту нам заборонили проводити перевірки до створення нових трьох органів. Тобто я говорю проміжуток між 2 січня по 18 березня 2020 року. Нами було винесено 3 110 000 гривень штрафу, а сплачено правопорушниками в місцевий бюджет, які надійшли кошти, 2 480 тисяч 922 гривні. Тобто це в нас за 3 місяці. Потім був мораторій, і він є по сьогоднішній день, і ми не маємо права проводити перевірки. А штрафи виносяться під час перевірки. Так, можна питання? Закіна Анастасія, телеканал «Досалаєв». Вже більш ніж півроку йде судові тяганини з ЖК «Бісквітний», але ДАБІ не з'являється на засіданні. Чому так проходить взагалі? Чому така ситуація? В нас позиція по цьому. У кожне засідання ходимо, просто я ж вам зачитав, що в нас 357 справ в управлінні і всього 5 юристів. Десь, може, ми запізнилися, але я візьму обов'язково це до уваги і в наступне засідання наш представник обов'язково буде. А добре, і ще одне питання стосовно ЖК «Ля-Мер» взагалі. Будуть чи там якісь справи подальші? Чи будуть вони продовжувати будівництво там? «Ля-Мер»
Це в нас 13-та станція Велика Фонтана. Ну, спочатку почнемо, що це в нас клас наслідків СС-3. Це повноважені інспекції України. Управлінням не видавався жодний дозвільний документ. Крім того, наскільки мені відомо, містобудівні умови та обмеження департаментом архітектури теж не видавалося. У зв'язку з чим був скасований дозвіл, який був виданий інспекцією Державного архітектурно-будівельного контролю України. На сьогоднішній день, наскільки я в матеріали, є ухвали про заборону будівельних робіт, роботи не виконуються, є судова тяганина. Все. І останнє питання стосовно дачі Маразлі. Чому після заборони будівництва там все ж таки продовжували вирубувати дерева, і як вона це відреагувала? Дерева – це наша компетенція. Управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Це в нас, по-перше, проведення планових, непланових перевірок, на які є мораторій, і второе – реєстрація дозвільних документів. Управлінням був зареєстрований дозвільний документ. Мораторію, у зв'язку з мораторієм, ми не маємо права проводити перевірки. Щодо арешту, так, до нас вчора, я розписував почту буквально, надійшла ухвала з антикорупційного суду, якщо я не помиляюся, про арешт земельної ділянки. Дякую. Ну, соберитесь. Все? Тогда заканчиваем.